інформаційне прикриття для власних провокацій. МЗС України про заяви Кремля щодо хімічної зброї США на Донбасі. Стрибнула з вікна, рятуючись від вогню. Під час пожежі в готелі поблизу Вінниці загинула дівчинка. Мері Крісмас за 100 тисяч євро. На аукціоні за рекордну ціну продали перше у світі СМС. Новини на Інтері, Олександр Васильченко. Вітаю. Одна людина загинула, двох госпіталізували внаслідок пожежі у готелі поблизу Вінниці. На даху шестиповерхового комплексу відпочинку спалахнуло близько третьої ночі. О пів на шосту рятувальники вогонь приборкали, повідомили у ДСНС. Евакуювати довелося 56 мешканців, майже всі з них діти, вони були у спортивному таборі. Причини займання встановлюють. За попередніми даними, загинула дівчина. Рятуючись від вогню, вона стрибнула із вікна і зазнала смертельних травм. Одного українського військового поранено на фронті. Бійця доправили до лікарні. Його стан середньої тяжкості. Загалом минулої доби було 3 порушення режиму тиші. Неподалік Мар'янки та Широкиного незаконні збройні формування атакували зі стрілецької зброї та мінометів важких калібрів. Поблизу Красногорівки армійці знищили ворожий безпілотник. На передовій нині ситуація стабільно напружена. З військовими спілкувався наш кореспондент Ігор Левинок. Постоянно стрілкотня, рядом артилерія постійно працює. Фронт на Донеччині, район Світлодарської дуги. Ворог бив по цій позиції з автоматичного станкового гранатомета. Минулося без жертв та становище напружене, кажуть солдати. На ділянці завівся одноглазий або ж циклоп. Армійці так називають ворожих снайперів. Стояв військовослужбовець на посту, тикі висунув тепловізор наверх. Це вже була 18 година вечора, вже потемніло. І він з першого пострілу розбив тепловізор. Працюють кожен день і плотно. Землю Донбасу вкрило снігом, і це добре, кажуть бійці. Нарешті в окопах вже немає цієї багнюки, яка додавала солдатам стільки клопотів. І кажуть, в будь-яких обстановках ми свою роботу виконуємо і будемо виконувати. І солдати несуть службу гідно, дають ворогові по зубах, а це діє. Вони тоді трошки притихають. Бійці кажуть, ворог нагнітає становище на Донбасі, і то відчувається. Ближче до Нового року, мені кажеться, що більшість обстрілів збільшується, їх інтенсивність, і працюють більше з таких крупних калібрів. Більше почали обстрілювати. Про те, що противник концентрує війська поблизу кордонів із Україною, солдати знають. Сприймають цю інформацію як військові, спокійно і виважено. В нашій ситуації, можливо, все, але я сумніваюся, звісно, що напад буде. В нас ж армія з кожним роком все сильніше і сильніше, і ми дамо гідну відсіч ворогу, і кажуть, ми на своїй землі. Аби дали добро, то, звісно, виженемо. Без проблем. Вистачить сил засобів? Вистачить, ми готові. Назад ніхто відходить, не збирається, це точно. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Пентагон назвав неправдивими російські заяви щодо провокації США на Донбасі. В українському МЗС їх охарактеризували як підготовку інформаційного прикриття власних дій Кремля на сході України. Напередодні міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив, що нібито 150 американських військових привезли на схід України хімічну зброю та разом з українськими армійцями готують провокацію. У Держдепі США наголосили, що це Росія, а не Україна чи Сполучені Штати відповідає за ескалацію напруги на Донбасі. На тлі російської провокаційної риторики Вашингтон поки що не планує нових перемов із Путіним. Нині таких планів немає. Спочатку ми маємо побачити дипломатичний прогрес. Росія має припинити ескалацію, забрати свої війська від українського кордону та зняти напругу. США розглядають ймовірність запровадження додаткових економічних санкцій проти Росії, якщо та розпочне нове вторгнення в Україну. Про це повідомила агенція Reuters з посиланням на джерела в адміністрації Байдена. Серед іншого йдеться про заборону експорту в Росію смартфонів, запчастин для автомобілів та літаків. Співрозмовник Reuters, який побажав залишитися анонімним, назвав майбутній пакет санкцій безпрецедентним, адже він перекриє доступ РФ до низки промислових та споживчих технологій.
НАТО ніколи не піде на компроміси з Росією щодо вступу України до Альянсу. Таке заявив генсек організації Єнс Столтенберг. Мовляв, кожна європейська країна, включно з Україною, має сама обирати свій шлях. Він наголосив, нова агресія щодо нашої держави з російського боку коштуватиме дуже дорого для самої Росії. В Альянсі готові до діалогу з РФ, але за умови, що в Кремлі поважатимуть основні принципи, на яких ґрунтується європейська безпека. Також генсек додав, зустріч НАТО-Росія може відбутися лише за умови консультації з європейськими партнерами Альянсу, зокрема Україною. Скликати переговори планують уже на початку наступного року. У першій телефонній розмові нового канцлера Німеччини Олафа Шольца з Путіним обговорили питання України. За інформацією Deutsche Welle, саме військове нарощування з боку РФ уздовж українських кордонів стало головною темою діалогу. Шольц висловив занепокоєння та закликав Росію до негайної деескалації ситуації. Сполучені Штати спорядили до України групу фахівців із кібербезпеки. Водночас власну групу відрядив і Пентагон інспектувати українську протиповітряну оборону. Дмитро Анопченко розкаже з Вашингтона про американські команди підтримки. Про приїзд цих людей немає анонсів. Їхню роботу не афішують, їхніх прізвищ немає у прес-релізах. Фахівці із кібербезпеки зі Сполучених Штатів у Києві майже інкогніто. Проте робота, яку вони виконують, надважлива, з'ясувала американська преса. Газета «Нью-Йорк Таймс» пише сьогодні. Сполучені Штати спільно із британцями направили в Україну групу комп'ютерників, які мають посилити захист енергетичних мереж, банківської системи, критичної інфраструктури в цілому. Вони мають і тестувати вітчизняні IT-мережі в пошуках вразливостей, і підготувати державу до нових хакерських атак. А ці атаки зараз більш ніж ймовірні, кажуть опитані виданням експерти із кібербезпеки. І вказують на Росію, говорячи про нову загрозу. Навіть не вторгнення, а кібератаки, які кладуть електромережі, банківську систему та інші важливі елементи української економіки і врядування. Адже ціна за військове вторгнення відома, масштабні санкції. А от винних у хакерських атаках знайти непросто. А довести їхні зв'язки із державою ще складніше, пише впливова газета. Американські чиновники зізнаються, в українських інтернет-комунікаціях, які забезпечують роботу енергетики, органів державної влади, надто багато дірок. І, зважаючи на масштаб проблеми, лунають навіть пропозиції додатково направити в Україну ще й представників кіберкомандування США. Але остаточного рішення щодо цього поки що немає. І на відміну від цивільних фахівців, які вже в Україні, ідея направити ще й військових, це поки що лише пропозиція. А от де американські військові вже задіяні, так це в аудиті української системи протиповітряної оборони. Київ просить Міноборони США в рамках безпекового пакету 22-го року надати нові засоби для захисту неба. І щоб оцінити нинішню ситуацію, із Вашингтона відрядили групу експертів, повідомили в Пентагоні. Ця команда щойно повернулась і поки що немає формального звіту, які висновки вони зробили і як це вплине на ті пакети безпекової допомоги, які ми надаємо Києву. Але це стане частиною широкої дискусії тут, у Міноборони, щодо того, яким саме чином ми далі допомагатимемо Україні в самозахисті. Але щодо кіберзагроз, то постачанням зброї проблему не вирішити. Тому кілька конгресменів пропонують вже зараз заздалегідь офіційно оголосити про американську кібервідповідь і таким чином запобігти атакам на Україну у віртуальному світі. Назвати ціну за напад, як Штати і ЄС це вже зробили у світі реальному. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Вже в четвер карантинні обмеження послаблюють ще в 6 регіонах України. Напередодні Держкомісія вирішила вивести з червоної зони Житомирську, Київську, Миколаївську, Сумську, Черкаську та Чернігівську області. Найсуворіші обмеження залишаються лише в двох – Волинській та Запорізькій. Нагадаю, за правилами жовтої зони всі, хто хоче користуватися транспортом, відвідувати кафе, кінозали чи ходити на роботу, мусять мати хоча б перше щеплення. Понад 6 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 301 пацієнт помер, одужало майже 20 тисяч людей. Найбільше нових інфікувань у Києві, Запорізькій та Волинській областях повідомили у МОЗі.
Дитина народила дитину. Ми вже розповідали історію дівчинки із Закарпаття, яка завагітніла в 11. І ось вона народила хлопчика. Немовля досі в лікарні, а за батька взялися правоохоронці, бо ним виявився відчим новоспеченої мами. Про сімейно-кримінальні пристрасті розкаже Мар'яна Мартин. Дівчинка народила хлопчика. На Закарпатті мамою стала 11-річна Б'янка. Ми розповідали її історію, коли вона була ще вагітна. Пологи були ще місяць тому, але повідомили про це лише зараз. І почалися вони раптово. Хлопчик народився із вагою 2,5 кілограми та зростом 49 сантиметрів. І хоча пологи пройшли успішно, життя дитини було під загрозою. На першу добу життя дитинка доставлена до нас у реанімацію новонароджених. Стан дитинки при поступленні був середньою важкий, за рахунок дихальних розладів. Стабілізувати немовля довелося у реанімації. Хлопчик досі перебуває в лікарні під наглядом неонатологів. Дитинка до нас була переведена на п'яту добу життя з реанімації нашої. Стан дитинки важкий на момент поступлення, вага була 2500, на сьогоднішній стан дитинки краще, але ще трошки коливається, бо не доїдає, набирає вагу, тому дитинка знаходиться ще у нас у відділенні. Сама Б'янка поки теж у лікарні. Я нагадаю цю історію. Родина юної породилі з Ромів. Коли ми їх знімали ще у жовтні, Б'янка та її мама Рита розповідали, що самі готові виховувати дитину. Та як так сталося, що 11-річна дитина завагітніла? Тоді Б'янка розповідала, що батько дитини – 14-річний підліток із Київщини. Але виявилося, все це вигадки. І в програмі «Стосується кожного» таки зізналася, насправді це співмешканець мами, якому під 50 років. Я придумала всю цю свалку, він як і Рім, скільки йому років. Я цю всю придумала, тому що не хотіла, щоб Саша посадився в тюрму, тому що він мені зараз допомагає, можна так сказати. Скільки років цьому чоловіку, від якого завагітніла ваша дитина? 46. Уникнути відповідальності чоловіку, вочевидь, не вдасться. Цією справою вже займається поліція. Провадження відкрили за статтею розбещення неповнолітньої. Слідчими слідчого управління вказані особі повідомлено про підозру, обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Чоловіку загрожує до 15 років ув'язнення. А як буде справлятися 11-річна Б'янка із своїми обов'язками? Мами контролюватиме служба у справах дітей. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Київщині на лаві підсудних опинилася учителька. А все тому, що виховувати дітей вона вирішила силою. І підняла руку принаймні на одного учня. Бабуся осиротілої дитини звернулася до правоохоронців. Наша Ярина Марків була на засіданні і намагалася поспілкуватися з педагогом. Я не хочу, щоб Діму били, ображали морально. І через те я його перевела в другу школу. Але справу із цькуванням на гальма не поставила. І пішла до суду. Пані Катерина для себе вирішила. Вчителька має відповісти. Вдарила її по голові вчителька, так? Не, отако вона, отако його. Бабуся, переводь мене, я вже не видержую. Навпроти бабусі сама кривдниця. Свою провину вчителька заперечує. Ні, я не визнаю, тому що я таких дій не спричиняла. З 1988 року працюю на посаді вчителя початкових класів. Ніколи до дітей фізичного насилля не застосовувала. Хто ж говорить правду? Суд допитує свідків, батьків і працівників школи. Свідчення різняться. Ну, встала возле парти, він на першій парті, і отак от чітко до нього обращалась, ну, на повищених тонах. Поступала правду. Держала дисципліну, бо дітки були такі, що не дуже хотіли слухатися. Як преподаватель, вона не повинна була создати дану ситуацію. Просто, ну, яку ситуацію? З тим, що ребенка вигнав з продуму. У мене Вікторія утекла з школи. Утекла? Вона утекла зі школи. Вона злякалася. Чого? Ну, так як вона нам розказувала, мама Лариса Михайлівна стукнула Діму, щоб пішла аж кров. Утім, через те, що один зі свідків не з'явився, у справі поставлено паузу. Засідання перенесли на 10 січня.
Якщо провину вчительки доведуть, їй загрожує адміністративне покарання. Штраф до 1700 гривень або до 40 годин громадських робіт. Є ще дисциплінарне – догана або звільнення. Та це вже на розсуд директора школи. Ірина Марків, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Іранська сторона приховує імена і посади обвинувачених у справі щодо збиття літака МАО. Про це повідомив заступник генерального прокурора Максим Якубовський. За його словами, Іран і далі фактично ігнорує українські запити про міжнародну правову допомогу. Нещодавно Ісламська Республіка знову порушила домовленості 2021 року, зокрема, не надала можливості ознайомитися українським прокурорам із матеріалами іранської кримінальної справи, яку вже направили до суду. Новий рекорд. Ціни на газ у Європі перевищили позначку 2100 доларів за тисячу кубометрів. За даними лондонської біржі, блакитне паливо подорожчало майже на чверть порівняно з попереднім днем. Вартість підскочила на тлі інформації про зупинення та розворот у реверс роботи трансконтинентального газогону «Ямал-Європа». Водночас на Заході зазначають, так, у Росії намагаються тиснути на ЄС через відтермінування Німеччиною сертифікації «Північного потоку-2». За кілька тижнів омікрон домінуватиме у більшості країн Європи, заявили Всесвітню організацію охорони здоров'я та закликали уряди готуватися до нового шторму, адже сплеск захворюваності може поставити медичні системи країн на межі колапсу. Наразі омікрон виявили у щонайменше 38 із 53 європейських країн, у деяких він уже поширеніший за решту коронавірусних інфекцій. На Рівненщині чоловік із тусанами кинувся на фельдшера швидкої допомоги. У підсумку у медика струс мозку. Нападника затримала одразу. Такі випадки не поодинокі, тому лікарі вже не один рік просять на законодавчому рівні посилити відповідальність за таку поведінку, бо виїжджати на виклик страшно. Подробиці розкажуть мої колеги. Закрита черепно-мозкова травма. Ну, і імунітет був підвищений, ну, психотравма. Ну, це ось сюди кулак якраз попав. І тут отризок. Такі наслідки для Ігоря Мосійчука мав виїзд до пацієнта. Уже 30 років медик допомагає людям, однак напередодні допомога знадобилася йому самому. На нього накинувся п'яний чоловік. На доктора нашого почав там і матами, і перематами. У мене ящик рука був, я якось так ще трохи відтолкнув, лівою рукою, бо вільна була. Він мені сюди попало так кулаком. І потім ногами він вже наче вибив ящика, ногами наче в ящика випив. Усе сталося неподалік ось цього закладу в одному зі спальних районів Рівного. Швидку викликав бармен, бо відвідувачів і стало зле. Медики його вивели, а за ними пішов іще один чоловік. Я не пам'ятаю, як це було. Я приїхав, медики забрали, а далі. Ну я вийшов на вулицю, йдемо. Ну ящик розбитий був і все. Потім нападник намагався втекти, розповідає колега фельдшера. Лікарка викликала на допомогу ще одну бригаду медиків та поліцію, а сама кинулася наздоганяти кривдника. Разом з небайдужими місцянами затримали його ще до приїзду правоохоронців. Накинутись на нього я боялася, тому що я бачила, що він зробив з фельдшером. Мене б він взагалі би розмазав по підлозі. Потім вже підійшли, просто перепинили йому шлях, схопили з двох сторін за руки і тримали. Доки тривала бійка та погоня, пацієнт, до якого викликали медиків, утік. А кривдника затримала поліція. Через стан алкогольного сп'яніння він нічого не зміг пояснити поліцейським. За фактом хуліганства відкрито кримінальне провадження. Максимальне покарання, яке може загрожувати зловмиснику, обмеження волі на срок до 5 років. Лікарі швидкої вкотре наголошують, вони беззахисні перед агресивними пацієнтами. Ніхто не знає, що кого чекає. Ми, в принципі, вчора просто їхали собі на травму. Ну, громадське місце так громадське місце. Ну, я би хотіла відчувати себе в безпеці. Щороку лише на Рівненщині стається з десяток нападів на бригади швидкої, кажуть центри екстреної медичної допомоги, але кривдників карають лише штрафами. Ми не маємо індивідуальних засобів захисту. Прирівняти працівників екстреної медичної допомоги до працівників правоохоронних органів. І за напад на них, щоб їх притягувати до кримінальної відповідальності. І такий законопроєкт вже зареєстрований у Верховній Раді. Якщо за нього нардепи проголосують, нападникам загрожуватиме до 12 років ув'язнення. Щоправда, коли винесуть документ на розгляд і чи знайдуться за нього голоси, невідомо. А поки ж побитий фельдшер перебуватиме під наглядом лікарів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне.
не скупатися і не порибалити. Жителі Бородянки на Київщині кажуть, місцева річка Здвиж міліє на очах. Там, де колись пірнали, тепер води по коліна. Чому рівень Здвижу невпинно знижується і хто за це відповідальний? Дивіться далі в сюжеті. В селищі Бородянка річка Здвиж. Точніше те, що від неї залишилося. На цих берегах місцеві вже кілька років не відпочивають і не рибалять. Вадим захоплюється рибалкою з дитинства і навіть бере участь у міжнародних змаганнях. Проте зараз тренуватися йому ніде. До цього рибали, воно зараз вже нема до чого тут рибалити. Зараз з року в рік воно таке робиться. Бачу, що річка гине. І гублять, і це дуже шкода. І проблема не тільки в глобальних кліматичних змінах, вважає Максим, рибалка із багаторічним стажем. На останній міжвідомчій комісії по регулюванню рівневого режиму води річки Дніпро і дніпровських водосховищ було встановлено, що зараз наповнення річки Дніпро всього 60%. Тобто ж на найвищому рівні констатується, що у нас маловодність. А малі річки і середні річки просто на зиму спускаються. У холодний період гідротехнічні споруди, що регулюють наповненість річок, переводять на зимовий режим. Спускають воду, аби згодом під час танення льоду не сталося переливання через греблю. Рівень Здвижу має регулювати ось цей шлюз, що належить до Ірпінського міжрайонного управління водних ресурсів. Та коли спеціалісти опускали його, обірвався трос і заслонка впала. Її досі не відремонтували. Ми бачимо, що один із тросів, який держить саме шлюз всередині, він оборваний. На думку бородянівців, ще однією причиною зневоднення Здвижу є дії аграріїв, які забирають воду. Пойма засіяна, обробляється аграріями, інтереси аграріїв ставляться в першу чергу. У Держводагентстві запевняють, сільгосппідприємства діють у рамках закону. Сама фраза «аграрії забирають воду». Як вони забирають звідти воду? Приїжджають, вкладають туди шланг, накачують водовози, везуть, поливають. На думку чиновників із Держводагентства, ситуація зі Здвижем – яскравий приклад впливу глобального потепління. Останні 10 років в Україні триває так званий маловодний період. Загалом рівень у водоймах напряму залежить від гідрологічного режиму, клімату та сезону. На повноводний Дніпро ці фактори мало впливають, інша справа – малі річки. За даними екологів, за роки незалежності з мапи України зникли або перетворились на болота близько 10 тисяч річок. Марина Глущенко, В'ячеслав Фролов, Сергій Коваль, Володимир Тєдов. Новини, телеканал Інтер. В акваріумі Ріо-де-Жанейро дайвери спустилися до акул і зробили це в костюмах Санта-Клаусів. Відвідувачів така ініціатива здивувала, а особливо появі сант зраділи діти. Більше дивіться в сюжеті. Ось так, просто посеред акул і в костюмі Санта-Клаусів. У міському акваріумі аргентинського Ріо-де-Жанейро два аквалангісти вирішили подивувати відвідувачів. Для гостей поява Санта-Клаусів стала справжньою несподіванкою. Аквалангіст Вольмер Сальвадор і Наталі Суто пірнули в акваріум і вже звідти передавали всім відвідувачам вітання. Особливо їхню ініціативу оцінили дітлахи. Це прекрасний Санта, а ще восьминіг і акула. Усе як у кіно. Не вірю, що бачу це на власні очі. Цей акваріум ніби океан. Як люди зуміли таке збудувати? Самі дайвери розповідають, просто хотіли зробити людям приємно і трохи поліпшити настрій перед новорічними святами, а особливо на тлі постійної боротьби з пандемією. Цим ми ніби прагнемо сказати людям, не припиняйте вірити в казки і чудеса. І сподіваємося, що новий рік стане значно кращим і легшим за 2021. Ось так пірнути до риб в акваріум цікаво і для відвідувачів, і для нас самих. Однак, звичайно, людей це захоплює більше. Це помітно за виразом їх облич. Коли всі вони побачили сант, то одразу з'явилося безліч усмішок і емоцій. А це і було нашою метою. Відтепер і до 25 грудня побачити Санта-Клаусів у міському акваріумі Ріо можна щодня. Кожен охочий може прийти та поспостерігати, як двоє відчайдух у костюмах годують сотні риб, плавають посеред акул і передають вітання по той бік скла. Водночас персонал акваріуму збільшенню кількості відвідувачів радіє. Каже, добре, що така передноворічна ініціатива хоча б трохи відволікає людей від повсякденних проблем. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер.
Перше у світі СМС продали за 107 тисяч євро. Історичні торги відбулися у передмісті Парижа. З молотка пішло привітання з Різдвом, яке 1992 року отримав один із керівників британського оператора стильникового зв'язку Річард Джарвіс. Лот передали у вигляді кількох зображень на цифровому екрані, мобільного телефона, із СМС та копії оригінального протоколу зв'язку, яким надіслали повідомлення. Імені власника історичного лоту не розголошують, відомо лише, що він із Канади. Вторговані гроші передадуть в ООН на потреби біженців. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.